Ось ще одна машинка. Їде Nissan. Ось так. Слава Україні! Героям слава! Ось такий красень. Друзі, вітаю, слава Україні! Ось так виглядає вже піднятий. Зараз перевзуваємо на правильну гуму і автівка їде на фарбування. Фарбування. Будемо боротись, метал у нас в крові. Самі цей шлях обрали, битися поки живі. Процес підготовки до фарбування. Матуємо. Потім все фарбуємо першим шаром хакі, ну а потім вже мультикам. Ось так це виглядає. Так, працюємо. Багато проти нас. Це лиш зміцнює нашу лють. Ми фенікси, що знову з попелу встають. Присязі вірні всі. Друзі, вітаю! Слава Україні! Готовий Nissan Patrol. Ще одна автівочка для ЗСУ. Ось так виглядає
Автомобільчики сьогодні закінчили його. Ну це, коротше, монстр. Це тупо монстр. Монстрище. Послухайте, брати мої, візьміть коня і зброю, і все, що було, розкажіть сім'ї. А поки очі бачать, відкиньте сентименталь. Ворога гай косить моя залізна сталь.